Власне, воєнну тему будемо ще обговорювати в нашому ефірі. А зараз в минулій інформаційній годині ми поговорили про кошторис України. Так, на наступний 2024 рік. Зараз пропонуємо сконцентрувати нашу увагу на тому, що столиця завершує підготовку проекту бюджету на 2024 рік. І це вже другий бюджет воєнного стану. Про це поговоримо із Андрієм Вітренком, депутат Київської міської ради, заступник міністра освіти і науки України, з нами на прямому зв'язку. Наші вітання. Доброго дня, доброго здоров'я, слава Україні. Героям слава. Пане Андрію, давайте попросимо вас окреслити загальні суми, так, яким буде кошторис Києва на наступний рік і які сфери будуть у пріоритеті. Дякую вам за запитання. Це воно є дуже важливим, особливо для київської громади, яка має контролювати свій місцевий бюджет, має контролювати, як він витрачається, і він має витрачатися прозоро і саме на ті потреби, які сьогодні дійсно необхідні. Дійсно, з 23 по 27 жовтня Департамент фінансів Київської міської державної адміністрації організував так звані бюджетні слухання, де заслуховував головних розпорядників бюджетних коштів. Я відвідував ці бюджетні слухання. Це така внутрішня процедура початку формування бюджету. І хочу доповісти всій громаді, що ж там відбувалося. Ну, по-перше, орієнтовно розмір бюджету міста Києва на наступний рік прогнозується на цьогорічному рівні. Це буде приблизно трошки більше 70 мільярдів гривень. Але хочу сказати, що, наприклад, вчора відбулася сесія, і на цій сесії Київської міської ради був збільшений і дефіцит державного місцевого бюджету київського, і граничний показник залучених коштів на 7 мільярдів 750 мільйонів гривень. В цьому році бюджет міста Києва склав за видатками рекордні 93 мільярди гривень. Це шалені кошти, як на мене, і я впевнений, що київський бюджет має бути так використаний, щоб максимально допомагати армії. Щодо планів. Ви знаєте, не побачив я таких от величезних або намагань допомогти армії. Мені здалося, що деякі з розпорядників бюджетних коштів живуть ще в мирній країні і не знають, що у нас іде війна. Дійсно, окрема увага приділялася створенню безпечного середовища та облаштуванню укриттів. І окрема увага буде приділена створенню безбар'єрного середовища. За моєю інформацією, заплановано на створення безбар'єрного середовища в місті Києві сума приблизно 1,2 мільярда гривень. Що стосується прогнозування видатків, які допоможуть нашій армії в її боротьбі з російськими загарбниками, ну про це станом на сьогодні прогнозів жодних немає. Але я впевнений, що необхідно цю суму збільшувати. Я хочу доповісти, що за моєю інформацією, станом на сьогодні на залишки на рахунках міста Києва складають 24 мільярди гривень. І наша фракція вчора ініціювала збільшення допомоги військовим ще на 10 мільярдів гривень. Я впевнений, що ці кошти допоможуть нам досягти перемоги. Дякую. Ну, стосовно коштів, давайте говорити, знову ж таки, акцентуємо на тому, що Київ все ж має найбільший бюджет в Україні. По залишкам в кінці року, за вашими оцінками, буде досить значна сума. Ну, і врешті, на вашу думку, які механізми мають бути для ефективного управління містом вже в 2024 році? Дякую вам ще раз. І я впевнений, пане Назар, що ви також мене підтримуєте, що основу для управління державним бюджетом на принципах прозорості і відкритості мають стати ключові показники ефективності того чи іншого міського чиновника. Ну, наприклад, якщо у нас основну, так би мовити, внесок формування бюджету робить департамент фінансів, то можна поставити такий ключовий показник директору департаменту фінансів, як кількість податків, які були залучені до бюджету міста Києва. Для департаменту економіки і інвестицій ми можемо поставити показник – це зростання якості підприємницького клімату, тобто скільки було відкрито нових підприємств чи приватних підприємців. Тобто величезні є у нас вже є напрацювання з цього приводу. Ми найближчим часом зареєструємо проєкт рішення щодо ключових показників ефективності діяльності як заступників Київського міського голови, як директорів департаментів Київської міської державної адміністрації, так і керівників районних у місті Києві державних адміністрацій. Це зробить витрачання коштів міської громади
більш прозорим і більш ефективним. І ми в цьому абсолютно впевнені. Дякую. Будемо сподіватися, що так і буде. Пане Андрію, дякуємо вам за те, що долучилися до ефіру. Андрій Вітренко, депутат Київської міської ради, заступник міністра освіти та науки України, був з нами на зв'язку.